Будьте веселими, будьте щирими, будьте чесними. Любіть одне одного, хай щастить вам у цьому житті. Змінюйте все на краще і будьте у всьому красивими. З новим роком! Недавно відомий український кінорежисер Олес Янчук зустрівся з продюсером програми «Контакт» Юрієм Клюфосом у Торонто. В наступному репортажі він розповість нам про ідею створення нового художнього фільму, робоча назва якого «Командир армії безсмертних», про першого генерала української повстанської армії Романа Шухевича, відомий також за псевдонімом Тарас Чупринка. Найновіший проєкт режисера і постановника Олеся Янчука стосується одної із найбільш кольоритних постатей української історії цього століття – Романа Шухевича. Про новий задум говорить один із основних фінансових спонсорів цього фільму – президент УКК в Америці Аскольд Лозинський, який, між іншим, недавно вибраний на голову Світового конгресу українців. Ми, очевидно, свідомі цього, що взагалі це століття – я думаю, що з кожним роком воно більш таким стає, це і століттям фільму. І покоління вчаться на підставі фільму. Можливо, книжки навіть не відіграють тої ролі, що вони колись відігравали. Є телебачення і фільми, є основна медія чи інструмент комунікації і навчання. Україна, на жаль, не знає про своїх героїв. Або знає дуже мало, або має в скривленій формі. І тому нашим слідуючим проєктом є допомогти влаштувати художній фільм, який був би приваблюючим для загалу, для українських мас, про командира, правдоподібно, одної з найбільш героїчних армій в історії українського народу, тобто української повстанської армії. Ми говоримо про генерала Хорунжу Тараса Чупринку Романа Шухевича. І ми в тому намірі співпрацюємо з продукцією «Олесь Фільм», з паном Олесем Янчуком, режисером, та з кіностудією «Довженка», а також з Міністерством культури України. Праці режисера Янчука глядачам, мабуть, відомі. «Голод 33», багаторазово нагороджений художній фільм про штучний голод в Україні в 32-му і 33-х роках. Дід, то чума забрала всі? Ні, синку, то не чума. То государство. Другий історичний фільм, виданий у 95-му році, про останні роки Степана Бандери – «Атентат». Ніяких псевдонімів, тільки Степан Бандера. Це важливо. Янчука найбільше цікавить правильне висвітлення української історії. На цей раз тема також історична. Мені дуже цікаво через засоби художнього кіно звертатися до нашої історії, навіть враховуючи те, що наша історія була перекручена довший час. І тому, роблячи кожен новий фільм на якусь історичну тему, на яке було раніше накладене табу, з одного боку, я для себе розкриваю цю конкретну історію, з другого боку, я хочу, звичайно, донести її до глядача. І тому цей фільм присвячений героїчній особі, надзвичайно цікавій людині, яка прожила яскраве і коротке життя, це головний командир УПА Роман Шухевич. Шухевич – це один з більших героїв 20-го століття України. Він – людина, яка фактично була у вирі боротьби прямо від своїх народин. Він в 20-х роках був в українській військовій організації, в 30-х роках він служив в організації українських націоналістів, а в 42-му році, коли повстала українська повстанська армія, він став її головнокомандуючим генералом. А опісля він очолював секретаріат, правда, УГВР, був опісля головою ООН. І якщо є постаті, фактично, в 20-му столітті, які відзеркалюючи символізують боротьбу українського народу між Першою війною і Другою, і після тої війни,
то це генерал Хорунжий Роман Шкевич і також Степан Бандера. Це такі дві найбільш вагомі постаті того періоду. Це мусило статися. Для мене менше важить, як і я. Він і це служив по смерті. Чи Лавровий, чи Тарновий. Важливо те, щоб визволений рух не припинявся. Ще не один рік. Поївки і малі відділи колись добре вишколеної армії билися до останнього. Ця війна нас дуже знекровила. Мільйони безвинних жертв більшовицького терору посіяли в Україні страх. Безвіру. Вже понад 2 роки ми працюємо над цим проєктом. На мій погляд, створений дуже цікавий сценарій. Сценарій охоплює досить великий період його життя, хоч я б сказав, що це не є біографічний фільм. Ми розбили сценарій на 2 лінії. Сучасний час – це є 50-й рік, аж до його загибелі 5 березня. І сам герой звертається до своїх спогадів, коли він ще був юнаком пластуном, коли він був у Львові ще за польські часи, війна, Друга світова, і що відбувалося після війни. Про цей фільм і режисера Янчука дуже позитивно висловився один із найбільш поважних фільмових критиків України. Він говорив про конечність для України виправлення її історії. І зрештою, це один з найвиразніших, з найдраматичніших моментів не лише національної історії, а й, можливо, всієї історії ХХ століття. Століття, яке, на превеликий жаль, поза Україною, не дуже знало, що діялося тут у нас 45-го по початок 50-х років. А вслід за тим і сама Україна не дуже знала, що це таке. І тому необхідність художньої реконструкції отієї самої біографії більш аніж необхідна. Роль Романа Шухевича виконує актор з України Григорій Гладій, який вже деякий час живе і працює в Монреалі. Роман Шухевич – людина з сили. Людина, що володіла харизмою і гігантським впливом. Людина, що знала щось таке, чого маса не знала. Людина сили. Я займаюся в театрі тонкими енергіями, тому що я переважно працюю над такою темою, як входження в роль. Ваше запитання, що я відчуваю щодо цього персонажа? До людини, яка була вбита у 50-му році. До людини, що живе у світі мертвих. Я кажу, живе у світі мертвих. Я вірю в те, що життя зі смертю не припиняється. Я вірю в те, що цей процес зустрічі з персонажем, з роллю, з особою, з силою, з енергією, цей процес є крайні інтимний і персональний процес. Сьогодні, на мій погляд, в Україні нам треба все ж таки думати про нашу українську ідеологію. І якраз через кіно ми можемо найкоротший, найпростіший час донести до сьогоднішнього глядача, до сьогоднішнього громадянина ті дійсні проблеми і ті відповідні акценти, на які нам треба звертати увагу. Тому що зараз кіно в Україні фактично є американське, більше всього, 99%. І люди дуже скучили за нашим українським кіно. І вірте, що на цей проєкт, на цей фільм в Україні очікує дуже багато людей. Але проблема є в тому, що держава фактично на сьогоднішній день забула про кіно,
А коли ми звернулися до держави нещодавно, наша спілка кінематографістів, з тим, щоб прийняти закон, так як у вас є закон, скажімо, текст дедектабл, держава, на жаль, на це ніяк не відреагувала. І ми ще будемо звертатися. Тому я бачу для себе єдину надію сьогодні, це все ж таки залучити наших українців тут, щоб вони підтримали цей проєкт, щоб цей фільм народився нарешті. З нагоди Різдва Христового та Нового року бухгалтери Євген Чулкан та Роман Степчук з родинами бажають всім своїм клієнтам веселих свят та щасливого Нового року.